Це родина Полос, яка потерпає від психологічного тиску колекторів. У 2007 році взяли валютний кредит під іпотеку будинку в селі Поляна на Свалявщині. Але через скачок курсу долара платити за зобов'язаннями банку не змогли. Коли борг перепродали колекторській фірмі, почалися справжні тортури для сім'ї. Чинили психологічний тиск. Це були дзвінки без кінця, серед ночі. Вони чекали нас біля під'їзду. Я з маленькою дитиною на руках, з коляскою. Це страшно за дитину і за себе. Я цих людей не знала, і я до кінця не могла зрозуміти, що від них чекати. Що вони заберуть майно, що вони виселять мене з дитиною на вулицю. Мы хотели еще в 2014 году рассчитаться. Мы встретились с этой коллекторской компанией, это компания K-Collect, и полностью мы обговорили условия. Был с нами адвокат, доктор юридических наук. И они, когда мы выслали фотографии и все, они, когда увидели, что мы хотим рассчитаться, они подняли сумму в 3 раза. И начали заниматься беспределом. Они начали шантажировать меня, жену. То есть у меня есть множество фотографий, там, где они расклеивали объявления, писали в соцсети, запугивали. И в итоге мы завели на них криминальную справу. И в итоге я понял, что надо только через суд. Родина вирішила діяти у правовому полі. Кримінальну справу завели. Пан Григорій каже, поки колектори займалися погрозами, строки позовної давності минули. Попри це, колекторська фірма подала зустрічний позов у суд, який на великий подив виграли. А родині довелося подавати апеляцію, аби не залишитися без даху над головою. У 2014 році вони програли в Києві, програли Шевченківський суд, він залишив без розгляду. Потім вони подали в Верховний, теж Верховний суд залишив без розгляду. От, і вони пропустили строки давності. Вони десь там пропали. Пресінги ще були якийсь там довгий час. Вони ще питались нас вибивати, знаєте, як зараз у них так. Тобто, такий бандитизм. А потім рік назад вони подали вдруг в Свалявський районний суд, хоча там вже були пропущені сроки позовної давності. По якимсь нам невідомим обставинам вона винесла їхню пользу. Ми подали в апеляцію. Аби з'ясувати позиції усіх сторін, відвідали судове засідання у Закарпатському апеляційному суді. Проте через неявку відповідача розгляд справи перенесли на 5 жовтня 2022 року. Тож чим керується колекторська фірма, чи законні дії колекторів та на чиїй стороні правда, з'ясуємо і поінформуємо згодом.